Як свідчить статистика, лідерами здорожчання у 2019-му стали цибуля, картопля та хліб. Ціна на картоплю, приміром, вище торішніх на 45%, а от вартість інших продуктів коливалася залежно від сезону. Картопля в нас своя, то не купуємо, але м'ясо збільшилося в рази в ціні. Порівняно з тим, як було до свят, то на свята, то не кожному по гаманцю. У нас вже так заведено, що якщо раз підняли ціни, то вони не зменшуються. Ну, якщо свинина, м'якоть, то 130-140. От шию ми брали зараз на шашлик, то 130. Ну, але на ярмарку, якщо порахувати, скільки коштує 100 грам шашлика, ну, то вигідніше самому. Бо якщо 45 гривень 100 грам, то дивіться, за кілограм виходить 450 гривень, тож взагалі вигідніше самому. Ціни на м'ясо у порівнянні з минулим роком виросли не набагато, кажуть продавці. Хоч страви з м'яса зазвичай з найдорожчих на святкових столах, цей продукт під час свят купували найбільше. Все їдять. Свиніну, говядину, телят. А що найбільше? Найбільше. Свиніну наші їдять люди більше. Свиніна 118, говядинка по 100 гривень, телятинка 120. Слабо після свят, слабо беруть. Все брали. Перед цитами брали все. М'ясо 115, корейка 140. Хотіли бачити Закарпаття на святкових столах і свіжі овочі та фрукти. Тож, попри високі ціни на них, не відмовляли собі у такому задоволенні. Капуста 15 гривень, помідор 60, огірок 60. Гроші є в людей, тому що нема грошей. Є. Та більшість людей скаржиться на невідповідність цін на продукти нинішнім пенсіям та зарплатам. Соотношення пенсії не дуже нормальні, моєї пенсії. Ну, хотілося б, щоб ніже були. Я б хотіла з'їсти, але не вистачає квартиру заплатити, а кучу лікарства наберу і все. На пенсію дорого, але так можна миритися. На якісь там на овочі, може, на фрукти свіжі, а так на м'ясо. Великі ціни, ну а що нам робити? Нам треба щось їсти. Так що беремо. Свята кончилися, треба фрукти їсти. Так. Ціни зашкалюють. От, на мої 2000 гривень, не знаю, як виживати і добре виглядати. Питання на засипку до нашої влади. Вдається, я веган. Тобто я не їм ні м'ясо, ні рибу, ні ковбасу. От єдине, що так трошки молочне, от овочі, фрукти, потім крупи, мед, горіхи. Дуже великий, страшно, намного більше, як у Європі. Я живу у Словакії. Там все дорослу половину дешевше, як у нас. 35-40 гривень стоїть мандарини, якщо там стоїть 22 гривні. У магазинах великих. Все, кофе, все у нас у два рази дорожче, як за границю. При наших зарплатах 6 тисяч гривень. От і посудіть, як люди, добре, що я. Як та пенсіонерка може або та прожити за 1200 гривень, як моя мама з пенсії. Їх навіть на газ не вистачає. Це ціни взагалі нереальні. Як стверджують фахівці, більшість продуктів будуть дорожчати лише у межах інфляції. А от які будуть ціни на сезонні фрукти та овочі, буде залежати від врожаїв та попиту.